Щодо, якщо говорити про фронт, тому що нашим військовим там важко, однак вони борються. Росіян не стає менше, так само вони туди йдуть, і вже говорить там Панцирський, наприклад, що росіяни вдаються до тактики випаленої землі, а саме до сирійського сценарію. Цікава доля Бахмута, що чого очікувати? З Бахмутом історія, от скільки півроку дивимося, стільки там одна, на жаль, і та сама історія. Ну, з Бахмутом. По-перше, до тактики виженої землі вони вдалися з самого початку війни. Вони задіювали на території України сирійський сценарій. Вони зробили ставку на грузинський сценарій, він не проканав, і вони почали робити ставку на сирійський сценарій. Тому це, знаєте, секрет Плішинеля, можна так сказати. У яка новина, тактика виженої землі в Росії. Вони по-іншому не вміють. Питання по Бахмуту. Так. Кожного дня ми солимо тему Бахмуту. Там все така ж сама напружена обстановка, як, в принципі, і станом на Авдіївку. Питання Бахмуту полягає у метрах. Авдіївки, наприклад, в кілометрах. Це просування вперед, відход назад, тактичні намагання стримати замкненість кола, знову відходи. Ситуація на Бахмуті змінюється. От зранку ми бачимо одне, ввечері ми бачимо вже зовсім іншу картинку. От, і оця ситуація змінюється, вона по два, по три рази на день. Тому поки що, скажімо так, на якийсь короткий термін часу, короткий, я маю на увазі, це 3-5 днів до кінця тижня. Ситуація на Бахмуті полишається такою, як вона є. Оборонна, важка і з мінімальними якимись оцима вперед-назад-назад-вперед за кожен будинок, за кожний метр.